Олексію. Ну, цікаво, знову ініціатива, начебто гарна, начебто обіцяна, а от по факту з юридичної точки зору пшик, як Ніна Южаніна каже. Ну, а що, у нас багато тих речей, які в результаті виявилися не пшиком за останні два роки. Це нормально функціонує. Ну, слухайте, просто ви говорите так просто провести реформи, і ви бачите навіть, як це можна зробити. Було бажання. Тож бажання показати високий клас в руках. Ось, будь ласка, є закон, яким так. Політична воля. Розумієте, я не можу якимось чином війти в голову Зеленському, чи там хто там приймає рішення зараз, Єрмаку, і розуміти, можливо, у них є якийсь там глибокий план, що спочатку вони узурпують владу, а потім вже будуть проходити реформи. Можливо. Зараз це виглядає так, що є хайп, на якому вони прийшли до влади, який їм, в принципі, допомагає всі ці два роки, так чи інакше. І вони використовують, тобто, головне, як це ти продаєш населенню, ніж який результат вони цього мають. Проблема в тому, що, ну, воно все одно, воно і рейтинги падають, і будуть падати. І через деякий час і по олігархам, і по багатьом іншим питанням. Виникне елементарне питання, ви так продавали нам все це, да? І тут проблема дуже серйозна, що більшості населення усі ці от моменти не так проголосували, правки туди-сюди, це взагалі не має значення, просто не має значення. Да? Наша велика частина населення взагалі би от, сиділа б одна людина в парламенті, отримувала б там 5 тисяч гривень, і, це був би, і натискала б одна кнопочку, це був би ідеальний парламент, так би мовити. Це найнепопулярніший інститут влади взагалі в Україні, це парламент. Що в принципі, можна пояснити, але, в принципі, дуже погано. І захочуть просто результатів. Ну, життя ж краще не стане, ми це чудово розуміємо. Не через півроку, не через рік. І життя стає краще не через те, що ти узурпуєш владу. І, зумієте, о чому ми говорили про Путіна і про... Звичайно, Зеленський абсолютно не схожий на Путіна. Взагалі інша людина, я впевнений, що і краще, і добріше, там, і так далі. Проблема в тому, що, ну, хто би не прийшов би в Росії до влади, все одно, ну, вони живуть з ренти, да, нафтової ренти, це зовсім інше. І це можна, так як росіяни жили при Путіні, вони ніколи в житті своєму так добре не жили. От за всю історію, да, і це факт просто. Просто на цьому етапі останні 10 років це життя починає знов погіршуватись. У нашої влади немає можливості так затикати всі дири нафтовими грошами. У нас взагалі ось це. Розумієте, ми зараз говоримо про такі речі, які можуть закінчитись буквально через 2-3 місяці. Да? Коли ми змерзнемо всі, якщо дійсно все те, що говорять алярмісти, там, які розбирають. Я не сильно розбираюся в цих нюансах, да? Тому не буду говорити. Але ті, от, які розповідають, що по нас це вдарить по повній програмі. А якщо буде холодна зима і ми не вирішимо всі питання, які з енергоносіями і так далі, то ну, це може влада на цьому і закінчитись просто, от і все. Це важко буде пробачити, особливо зважаючи, що вони, розумієте, коли президент каже, виходить і каже, ми вирішили проблеми з тарифами, вони не будуть збільшуватись. Це і не пояснюючи, як, що, це, тобто вони, ну, грубо кажучи, ми це розуміємо, вони пропонують просто гроші, щоб місцева влада давала, да? І це все одно, ну, гроші ж не можуть бути отак от там взяв, значить через да, ми переживемо опалювальний сезон, худо-бідно, можливо. А наступного року у нас почнуться інші проблеми, що не буде грошей. Гроші-то взяті вже з місцевих бюджетів, на школи, на лікарні, на багато на інших дороги. Речей, на дороги і так далі. Ну, можливо, тому правду кажуть, що от ці ресурсні можливості країни – це і великий подарунок, і велике прокляття. Тому в нас змінюється влада і є можливість, ну, да, якось їм, ну, включати свої... Нема цього мізки, щоб... рідної так. економіки, да, яка просто сидиш на бензоколонці і тупо тобто... качаєш і продаєш, да. Історія Росії не наша. Звичайно, ми різні абсолютно. Ну що ж, давайте тоді зробимо невеличку.